На Закарпатті зростає відсоток завантаженості ліжок. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці пише перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Станом на 19 жовтня ліжковий фонд медичних закладів, відведених під ковід, складає 1050 ліжок. Із них зайняті 49%. У розрізі громад критична ситуація зараз на Міжгірщині. Там завантажено 77% ліжок. У Мукачівській районній лікарні 71,3%. В обласній інфекційній лікарні зайнято 58%. У центрі легеневих хвороб 57, в Ужгородській районній лікарні 71. Ліжковий фонд дитячої обласної лікарні у Мукачеві завантажений на 25%. Там на стаціонарному лікуванні перебувають 10 дітей. На кисневій підтримці перебувають загалом 376 пацієнтів.